Хвостаті біженці Олександр з дружиною тікали від війни з Краматорська, але не самі, а з домашніми улюбленцями. Евакуювати 11 котів було завданням незлегких. Утім, усім треба були переноски і місткий транспорт. Велику родину в Черкасах прихистили друзі. Як їй живеться і про що мріють переселенці, дізнавалася Ірина Цимбал. Олександр зустрічає біля воріт. Кіт пильнує гостей з-під віконня. Це Льова, він же лев, він же кошеня з розумними очима. Дуже своєнравний, на руках любить гратись, але щоб тільки було все по його. Лево разом ще з десятком хвостатих переїхав до Черкас із Краматорська. Нині освоюється у новій домівці. З нею переселенцям допомогли колеги Олександра. Нових жителів з дому поки не випускає. Адаптуються після важкої 10-годинної дороги. Льова, ну скажи що-небудь, мяу. Так орав в автобусі. Болечка, ну скажи що-небудь. Олександр упродовж останніх 8 років координував внутрішнє переміщення жителів Донеччини. Знає, як важко перевести людей із тваринами. Нині сам опинився в такій ситуації, тож свій переїзд відкладав. Шукав переноски для котів і транспорт. На блокпостах до такого вантажу ставились із розумінням. Везли гуманітарку до Краматорська, назад евакуємо людей з котами. Ну, покажіть в бусі, та майже весь бус був зайнятий цими переносками котячими, там, да, і в Краматорську там вони відкривають, а там всі мяу. Хлопці, ой, боженько, щасливої дороги. Лишити чотирилапих у Краматорську родина навіть і не думала, але далі жити там було небезпечно. Олександр у розстрільному списку окупантів, молодший син на фронті, боронить Україну. Щомить у будинок могла влучити ракета. Коли в СБУ в будівлю бах, ну, попали ракетою, це центр міста, ми там живемо не дуже далеко. Ну, таке, знаєте, відчуття, що у нас так фундамент так трошки так, ну, поїхав. Причому я, ну, ходив потім дивитися, більше все-таки ж це попало, і жертви були саме серед цивільного населення. На новому місці Олександр продовжує допомагати землякам, налагоджує доставку гуманітарної допомоги, шукає можливості вивезти з Донеччини маломобільних людей. Він, як усі українці, мріє про перемогу і готовий відбудовувати зруйновані міста і людські душі. Коли ми повернемо наші Донецьк, Луганськ, Крим, звісно, поїдемо додому і будемо відновлювати. У нас дуже багато роботи. Саме головне, що треба відбудовувати, це людей. Патріотизм виховується відношенням до людей. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, єдині новини.